На Миколаївщині у села забрали пасовище. Тепер кіз та курів треба гнати кілька кілометрів, щоб їх попасти. Як вийти з ситуації, з'ясовувала наша Марина Михайловська. Жителі села Данилівка з сумом дивляться на своє колишнє пасовище. Сюди зганяли худобу ледь не з усього села. Тепер переораною землею худобі не пройти. Ми зимою випасаємо тут скот, ми припинаємо телят тут, кіз. Ніла Андріївна тримає трьох корів, трьох телят і п'ятьох кіз. Молоко раніше возила на базар у місто за 50 кілометрів. Роботи в селі немає, тож із цього і жила вся родина. Каже, без пасовища втратить господарство. Здавати прийдеться, оставлю одну коровушку. І буде моя сім'я з п'яти чоловік на 5 тисяч. Цієї пенсії. Виявилося, що Держгеокадастр виділив цю територію під земельні наділи. Селяни обурені, самі неодноразово намагалися оформити право власності на цю землю, але безрезультатно. Не передали її і новоствореній ОТГ. До 15.12.2020 року повинні були передати землю в комунальну власність. Да. Ми 1.02.2021 приймали рішення, вказували ці земельні ділянки, щоб їх нам передали в громаду. Зверталися вже, ми зверталися до Держгеокадастру рішенням сесії. Відповіді на ці письма ми ще не маємо. У геокадастрі переконують, сільська рада вчасно не звернулася. А тепер передати цю землю в їхню комунальну власність неможливо, бо дозволи на наділи видали ще 2 роки тому бійцям АТО. Учасники АТО набули її законно. Вони мають право використовувати ці земельні ділянки відповідно до чинного законодавства. В межах, як їм надано, для особистого селянського господарства. Селян, мовляв, теж не обділили. Землю для випасу худоби їм залишили в іншому місці. Якщо ж селяни хочуть випасати скот на старому угідді, то про це тепер мають домовитися з новими власниками. Особи, які бажають випасати свою худобу на даній території або продовжити випасати худобу, мають право укласти оренду наразі з особами, які на сьогоднішній день володіють цими землями. Селяни кажуть, землю передали не місцевим атовцям, тож спробують домовитися, коли ті будуть на місці. Знайти контакти власників угіддя не вдалося і нашій знімальній групі. У сільській раді про них нічого не відомо. Тим часом керівництво Нечаянського ОТГ уже звернулося до прокуратури та сподівається на скасування рішення про передачу землі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область.